Березень 2022 року. Російські танки палають під Києвом. Світ буквально заціпенів, а в турецьких палацах вже почали готувати шампанське. Нам кажуть, що тоді у Стамбулі Україна була буквально за крок від припинення цієї війни, що існував документ, який міг зупинити все буквально за один день. Мир був так близько, повторюють сьогодні російські пропагандисти та деякі західні політики. Але чи був це насправді мир? Чи можливо це був просто протокол про ліквідацію цілої держави, розписаний на 17 сторінках? Сьогодні ми вперше детально розберемо не чутки, а реальний проєкт договору про постійний нейтралітет та гарантії безпеки України. Це не лекції з історії, це аналіз того, як юридичними термінами нас намагалися загнати в пастку, з якої немає виходу. Ви почуєте цифри, які Кремль хотів залишити від наших збройних сил, і побачите пункти, де Росія, країна-агресор, призначала себе нашим головним охоронцем. Чи знали ви, що згідно з цим документом українська армія мала стати меншою, ніж у часи Януковича? Що нам хотіли заборонити мати ракети, здатні долетіти далі, ніж на 40 кілометрів. Поки наші солдати відбивали Гостомель, у Стамбулі нам пропонували армію, яка не здатна захистити навіть один обласний центр. І найцікавіше, Росія вимагала права вето на будь-яку допомогу Україні. Тобто, якби вони напали знову, вони мали б юридичне право заборонити світу нас рятувати. У цьому відео жодних емоцій, лише факти та юридична логіка. Ми пройдемося по кожному пункту від демілітаризації до так званих гарантій. Я покажу вам, чому Буча змінила все і чому насправді ці переговори були не про мир, а про капітуляцію з відстрочкою. Ви на каналі Контури Історії. Починаємо розбір, про який не люблять згадувати дипломати. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Перший і ключовий пункт цього договору – стаття 1. Вона проголошувала Україну постійно нейтральною державою. Звучить як знайомо багатьом позаблоковість, але диявол криється в деталях. Це не просто відмова від НАТО, це юридичне зобов'язання ніколи не вступати у жодні військові союзи. Але Росія пішла далі. Вона вимагала зафіксувати це буквально в нашій Конституції як непорушну норму. Тобто, будь-яка спроба майбутніх поколінь переглянути цей статус автоматично робила б Україну порушником міжнародного права. Ми добровільно мали віддати ключ від свого власного суверенітету в руки країн-гарантів, серед яких, зокрема, була і Москва. Найбільш цинічний підпункт стосувався військових навчань. Проєкт договору прямо забороняв перебування на території України будь-яких іноземних військ, баз та навіть інструкторів. Але зачекайте, навіть прості спільні навчання з країнами Заходу ставали неможливими. Чому? Бо для їх проведення потрібна була згода всіх країн-гарантів. Ви правильно зрозуміли, Росія отримувала юридичне право вето на будь-яку нашу військову співпрацю. Без дозволу Кремля ми не могли б навіть провести тренування з британцями чи поляками на своїй власній землі. Це не про нейтралітет, це перетворення України на стерильну зону, повністю відкриту для російського впливу. Друзі, розбір таких складних документів потребує багато часу та роботи з архівом. Якщо ви цінуєте такий формат глибоких розслідувань і хочете, щоб контури історії виходили частіше, підтримайте наш канал. Ви можете стати спонсором прямо тут, на YouTube, натиснувши кнопку «Долучитися» або підтримати нас за посиланням в описі. Також реквізити у вас зараз є на екрані. Ваша допомога – це паливо для нових розслідувань, які допомагають нам усім бачити правду за завісою пропаганди. Дякую кожному, хто вже є з нами, та кожному, хто підтримує. Часто кажуть, що нам пропонували австрійську або шведську так звану модель. Але це є маніпуляція. Австрія та Швеція самі визначали свою оборонну політику. У стамбульському проєкті Україна її абсолютно позбавлялася. Більше того,
Цей проєкт вимагав від нас не приймати жодних зобов'язань, які суперечать статусу постійного нейтралітету. Під це формулювання можна було підтягнути буквально що завгодно: від участі в економічних санкціях до купівлі західних технологій подвійного призначення. Будь-який крок до Європи Росія могла оголосити порушенням цього договору. Отже, пункт про нейтралітет не був про мир, він був про ізоляцію. Україна мала залишатися один на один з агресором, без права на навчання, без права на союзників і з російським вето на будь-який рух у бік нашої безпеки. Це була юридична стіна, яку Москва будувала навколо нас, поки її армія намагалася пробити нашу оборону на фронті. Але справжній шок чекав українську делегацію буквально в наступному розділі, там і де йшлося про те, що залишиться від нашої армії. Ми з вами підійшли до найболючішої частини стамбульського проєкту. Додатку номер 1. Якщо нейтралітет був юридичною кліткою, то цей розділ мав стати фізичним обезброєнням України. Офіційно це називалося ліміти на особовий склад та техніку. Неофіційно це була спроба перетворити Збройні Сили України на декоративне формування, здатне хіба що на проведення якихось парадів та боротьбу з мітингами. Росія прийшла на переговори з чітким планом. Армія України повинна була стати в рази меншою, ніж вона була навіть на момент вторгнення 24 лютого. Давайте дивитися на цифри, які Москва виклала на стіл. Перше. Чисельність ЗСУ. Кремль наполягав на ліміті у 85 тисяч осіб. Для порівняння, на момент 2021 року в ЗСУ було близько 250 тисяч. Тобто армія мала скоротитися буквально втричі. Україна намагалася відстояти хоча б 250 тисяч, але Росія була непохитною. Друге – танки. Російська пропозиція – 342 одиниці. Україна просила 800. Щоб ви розуміли абсурдність цифри у 342 танки. Це менше, ніж ми мали на озброєнні в одній лише танковій бригаді та кількох полках до війни. Це кількість, якої не вистачило б навіть для того, щоб надійно закрити одну ділянку фронту на нашому сході, не кажучи вже про кордон із Білоруссю чи Росією. Тепер щодо артилерії. Бога війни, який сьогодні рятує наші позиції. Росія вимагала залишити Україні лише 519 одиниць гармат та гаубиць. Україна просила 1900. Різниця майже в 4 рази. Але найбільш цинічним було обмеження по авіації. Москва хотіла бачити у нас лише 102 бойових літаки. Ми ж наполягали на цифрі 160. Але цифри – це лише половина біди. Росія вимагала повної заборони на ракети з дальністю понад 40 кілометрів. Задумайтесь буквально, будь-яке західне озброєння, будь-який Хаймарс чи навіть звичайна наша Вільха потрапляли під повну заборону. Україна мала стати, скажімо так, підсліпуватою бойовою одиницею, яка не може вдарити по ворогу далі, ніж бачить око. Що стосується реактивних систем залпового вогню. Росія наполягала на 96 одиницях, Україна на понад 600. Така ж історія із нашим ППО. Кожен пункт був прописаний так, щоб Україна не мала жодного шансу на глибоку оборону. Росія не просто хотіла зменшити кількість, вона хотіла позбавити нас технологічної переваги та можливості знищувати логістику агресорів. Фактично, нам пропонували армію, яка за своєю потужністю була б слабшою за поліцію великої європейської країни. Коли ви бачите ці цифри поруч, стає зрозуміло, Стамбул не був про компроміс. Це була вимога хірургічного видалення оборонного потенціалу України. Поки російська армія залишалася мільйонною ордою, українську армію мали перетворити на беззахисну мішень.
І все це під чесне слово Кремля, що вони більше не нападуть. Але що ж це за чесне слово і як воно було прописане в пункті про гарантії безпеки? Там ховається головна юридична катастрофа цього договору. І пам'ятайте, жодний договір з Росією не вартий і клаптика паперу, на якому він, власне, підписується чи укладається. Ми підійшли до моменту, який українська делегація намагалася подати як найбільшу перемогу. Це стаття про міжнародні гарантії безпеки. Ідея була простою: якщо Україна відмовляється від НАТО, вона має отримати щось натомість. І цим щось мали стати гарантії, аналогічні 5 статті Альянсу. Тобто напад на Україну означає напад на усіх гарантів. Серед них, зокрема, Велика Британія, Китай, США, Франція, Туреччина і Російська Федерація, Московія. Так, ви не помилилися. Агресор, який на той момент окупував частину наших територій і штурмував Маріуполь, мав стати одним із офіційних охоронців нашої безпеки. А тепер увага на екран. Це те, що вбивало всю логіку безпеки. У проєкті договору було прописано, що у разі збройної агресії проти України країни-гаранти надають допомогу, включаючи закриття неба та постачання зброї. Але була одна маленька юридична заковика. Рішення про надання такої допомоги мало прийматися на основі консенсусу всіх держав-гарантів. Що це означає на практиці? Уявіть собі, на секундочку, Росія знову порушує договір і переходить наш кордон. Україна звертається, для прикладу, до США, Британії та Франції за допомогою. Ті готові надати літаки та ракети. Але Росія, як офіційний гарант, каже: я не згодна, я накладаю вето. І все. З юридичної точки зору, ніхто з інших країн не мав би права нам допомагати, не порушуючи цей самий Стамбульський договір. Цей пункт перетворював гарантії безпеки на гарантії безкарності для Москви. Фактично, нам пропонували систему, де агресор мав офіційний дозвіл блокувати будь-яку допомогу своїй жертві. Більше того, західні партнери, побачивши це формулювання, були просто шоковані. Вони розуміли, підписати такий документ означає взяти на себе зобов'язання, які неможливо виконати без прямого конфлікту з Росією, який сама ж Росія і заблокує. Це був юридичний цугцванг. Будь-який хід в межах цього договору вів до поразки України. Різниця між НАТО та Стамбулом була фундаментальною. У НАТО рішення про допомогу – це обов'язок союзників. У Стамбульському договорі і проєкті, в якому він залишився, це була опція, яку міг вимкнути буквально сам нападник одним своїм підписом. Росія не просто хотіла залишити нас без зброї, як ми розібрали в попередньому блоці. Вона хотіла юридично заборонити світу нас рятувати в майбутньому. І коли ми чуємо, що Україна втратила шанс на безпеку, ми маємо пам'ятати, нам пропонували не парасольку від дощу, а паперовий щит під час урагану, який до того ж мав тримати сам ураган. Але зачекайте, крім армії та гарантій, були ще й гуманітарні вимоги, які більше нагадували ідеологічну окупацію. Якщо ви думали, що Стамбульські угоди стосувалися лише танків та нашого нейтралітету, то ви недооцінюєте апетити Кремля. В проєкті договору був окремий розділ, який фактично вимагав від України змінити власну внутрішню політику під диктовку Москви. Це те, що вони називали боротьбою з нацизмом або денацифікацією. На практиці це означало пряме втручання в українське законодавство. Росія вимагала скасування закону про забезпечення функціонування української мови як державної, змін до законів про освіту та повного перегляду, власне кажучи, нашої гуманітарної політики. Більше того, Кремль наполягав на забороні того, що вони називали пропагандою фашизму та нацизму. Звучить нібито правильно, але в російському юридичному перекладі нацизмом називали все від вшанування героїв УПА до згадок про Голодомор як геноцид. Це була спроба запровадити в Україні російську цензуру на рівні Конституції.
Нам диктували, кого вважати героями і які пам'ятники зносити, а які залишати. І навіть як саме викладати історію в наших школах. Це не були умови мирного договору, це був статут колоній, де метрополія визначає культурний код підлеглої території. А щоб такого ніколи не відбувалося в реальності, закликаю вас підтримати наш проєкт, канал Контури історії, де ми, власне, відтворюємо нашу українську націоналістичну патріотичну історію. Донатом. У вас є зараз реквізити на каналі, якщо ви ще цього не робили. Зробіть це, підтримайте проект, щоб виходили наступні відео, випуски, і наша історія, вона була українською, вона була правдивою. Велика вдячність всім, хто відгукнеться, хто вже долучається до підтримки нашого каналу, вам справді велика вдячність. Для будь-якої суверенної держави такі вимоги є принизливими. Ну, погодьтеся, та диктувати, кому з наших героїв, скажімо так, шанувати, кому ні. Ну, насправді це є дуже і дуже низько. Жоден буквально нейтральний статус у світі не передбачає, що інша країна буде вирішувати, якою мовою вам розмовляти у власному парламенті, чи що писати у ваших підручниках для діток 5 класу. Росія хотіла не просто нейтральну Україну, вона хотіла порожню Україну без власної історії, без мови та без права на власну пам'ять. Вони намагалися юридично зафіксувати те, що їхня пропаганда роками вбивала в голову, що України як окремого суб'єкта не існує. Ці вимоги стали одним із тих невидимих каменів спотикання, про які рідко згадують прихильники швидкого миру. Разом із демілітаризацією та фіктивними гарантіями ці гуманітарні ультиматуми створювали картину повної нашої капітуляції. Україна мала стати не просто беззбройною, а безхребетною. Але чому ж тоді цей план, який був так детально прописаний, врешті-решт провалився? Хто натиснув на гальма і що насправді сталося після Стамбула? Додивіться до кінця. Сьогодні російська пропаганда, а за нею і деякі західні скептики просувають одну й ту саму тезу, мовляв, Україна була готова підписати мир, але приїхав Борис Джонсон, це британський прем'єр, який, власне кажучи, очолював уряд Великобританії на той час, і просто заборонив Зеленському миритися, наказавши просто воювати. Це зручна казка для тих, хто хоче виставити Україну маріонеткою. Але факти говорять про інше. Джонсон приїхав сюди, це справді відбулося, і він справді висловив сумнів у щирості Путіна. Але чи міг один лідер іншої держави зупинити договір, якщо країна справді прагне його підписати? Я думаю, що ні. Джонсон лише озвучив те, що вже розуміли в Києві. Захід не дасть гарантій під такий, скажімо так, дирявий документ, де Росія має право вето абсолютно буквально на все. Але була також і інша подія, значно потужніша за візит будь-якого політика. Це Буча, Ірпінь, Гостомель. На початку квітня світ побачив кадри зі звільненої Київщини. Братські могили, тіла зі зв'язаними руками, закатовані цивільні. Саме в цей момент Стамбульські угоди з теоретичного паперу перетворилися на політичне самогубство. Як можна підписувати договір про дружбу та нейтралітет з тими, хто буквально щойно влаштував геноцид у тебе під боком? Буча довела, російські підписи не варті паперу, на якому вони стоять. Суспільство ніколи б не прийняло цей, так би мовити, мир ціною роззброєння перед обличчям серійного вбивці, оцих мародерів і тих просто недолюдей, оцих варварів, які в 22-му році все це чинили і прийшли на нашу землю як окупанти. Переговори не зірвав Джонсон. Їх зірвала сама Росія своїми діями на землі та своїми абсурдними вимогами в самому тексті. Коли українська делегація побачила, що за кожним пунктом про безпеку стоїть вимога капітуляції, а на околицях Києва гори трупів, простір для дипломатії просто зник і розвіявся. Переговори тривали в онлайн-форматі ще до середини травня, але це вже була просто інерція та видимість переговорного процесу. Прірва між реальністю та російськими забаганками стала просто нездоланною. Як ми бачимо з вами станом на червень
2026 року. На жаль, війна справді триває вже дуже довгий період, але Україна вистояла. Україна залишається незалежною суверенною країною. Ми повернемо всі наші окуповані території. Як показує реальність сьогодення, Росію можна знищувати, бомбити, можна робити паливні кризи, можна знищувати їхні електростанції, можна все те саме робити, що вони робили, власне кажучи, з нами. Україна нарощує свій ВПК, тому на цьому етапі хочу закликати вас підтримувати Збройні Сили України, бо тільки ЗСУ здатні, по-перше, встановити справді справедливий мир для України, дати по зубам російським всім окупантам, вичистити просто територію України від цього зброду. Ось і гарантувати нам, що більше ніколи жоден окупант, жодна країна в світі ніколи не подумає косо-криво подивитися на Україну, не те, що сюди прийти, перетнути наш кордон і спробувати нас завойовувати. Тому підтримуйте ЗСУ, слава Україні, бережіть себе і побачимося з вами у наступних відео. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.